вечір, шановні друзі. НСК «Олімпійський Київ» вітає вас. 22-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинок між київським «Динамо» та запорізьким «Металургом». На перший погляд, зустріч двох команд, які знаходяться на різних полюсах турнірної таблиці. З іншого боку, все не так передбачувано. І думаю, ми сьогодні у цьому переконаємось. Для вас цей матч коментуватимуть Вадим Скічко та мій колега Володимир Звєров. Ну і сьогодні вже відбувся центральний матч чемпіонату України, і за його підсумком, я думаю, ви знаєте, що «Динамо» Київ має ще хороші шанси наблизитись до першого місця. Але про турнірну таблицю потім, а насправді хотілося б розпочати безперечно з представлення учасників сьогоднішнього матчу і трошечки історії, трошечки нагадувань про те, як команди уже грали між собою. Традиційно трошки завантажимо вас статистикою спочатку для того, щоб ви могли більш конкретно для себе визначитися із тим, як, на вашу думку, розвиватимуться події сьогодні. Вже чисто статистичні дані, кількість зіграних матчів, кількість перемог. Звичайно, вона ж на користь «Динамо». Тільки хотілося б додати, що обидві свої перемоги над «Динамо» металурги здобували якраз на чужому полі. Вісім нічиїх посеред інших результатів. Тут було 94 проти 26. Ну, коли зрозуміло, як і перемоги теж. На користь киян найбільші перемоги по 5-0. Двічі вигравали «Динамівці» і двічі по 2-1 «Металурги». Але спираючись на цю статистику, можна загалом зрозуміти, яким є характер протистоянь київського «Динамо» та запорізького «Металурга». Він є непростим для запорізьків. Здебільшого вони поступаються киянам, особливо, що стосується останніх. Ну, якщо взяти от попередній кадр, так і цей, то якраз він характеризує десь настрій «Динамо» і «Запоріжжя» статистичний, і в тому числі статистичний настрій попереднього сезону. І 8 голів «Динамо», ви бачите напис, так, в нижній частині екрану, це 8 м'ячів, забитих «Динамівцями» у попередньому сезоні у двох матчах, 5 із них, ось вони зараз на запорізькому стадіоні, на ваших екранах, 5-0. Виграла команда, от тоді, як бачите, Олексія Михайличенка. 5-0 перемогли «Динамівці» на виїзді. Зрештою, ще пізніше, в останньому турі того чемпіонату, 3-0 виграли удома. Досі можете змогу переглядати ті м'ячі, маєте змогу переглядати ті м'ячі у воротах тоді ще команди Віталія Кварцянова. 5-0 той поєдинок завершився, 3-0 на користь «Динамо» у Києві. І у Олега Блохіна лише позитивні емоції були від того поєдинку. Хай він особливо нічого й не вирішував в турнірному плані, але завжди перемагати і перемагати не пропускаючи при цьому м'ячів приємно. Артем Кравець відзначився. Ну, Артем Кравець тоді забив двічі у останньому турі, і Артем Кравець забив учора у матчі дублюючих складів цих команд. Сьогодні його у заявці київської команди немає. Ну, натомість, хто є, звичайно, познайомимося пізніше. І в тому числі порівняємо ці склади сьогоднішнього матчу з складами попередніх турів. У попередньому турі на цьому стадіоні «Динамо» виграло, щоправда, поєдинок виїзний. Але про це потім. Зараз згадаємо, як «Динамо» вигравало у Запоріжжі уже в першому колі цього сезону. Тоді рахунок відкрив Андрій Ярмоленко, увірвавшись у штрафний майданчик із правого флангу. Він віддав передачу на Мбокані. Звичайно ж, Мбокані забив, святкував там Ярмоленко разом із ним. Мбокані взяв участь і у другому затіворіт, коли якраз таки Ярмоленко забив. Мбокані віддав передачу на Беланда. Беланда на нинішнього капітана «Динамо». І десятка «Динамо» відзначився забитим м'ячем. Ну, так, про Мбокані, Ярмоленка, як про бомбардирів ми ще поговоримо. Найкращі бомбардири «Динамо», ми сьогодні наголосимо на цьому, так само, як і ось цей футболіст Юрій Штурко є найкращим бомбардиром запорізців. І так само сьогодні Штурко сьогодні не є у основному складі, Штурко сьогодні у запасі. Ну і анонсована вже нам розмова, нагадування про матчі попереднього туру, власне, як «Динамо» та запорізький «Металург» по-різному зіграли ці матчі. Стадіон «Олімпійський» через відомі події приймав матч «Таврія-Динамо», причому «Таврію» в ролі господарів, але спершу свій матч попереднього туру зіграли запорізьці. Зіграли проти «Шахтаря» і зіграли в деяких моментах непогано, особливо це стосувалося якоїсь думки в атаці, але в захисті просто жахливо. І ось цей гол якраз. На підтвердження цих слів, бачите, усі м'ячі забивав «Шахтар» з меж штрафного майданчика. Дуже близько до воріт розташовувалися футболісти донецького клубу. І зрештою трьома м'ячами перемогли запорізький клуб. Д'ємерсі Мбокані, один з найкращих бомбардирів «Динамо», відзначився у поєдинку проти Сімферопольської «Таврії».
де-факто домашньому, де-юре виїзному. Джермен Ленс, його проходи тероризували захисників Таврії, і він асистував Андрієві Ярмоленку, який знову відзначається, і разом із Дімарсім Бокані є найкращим бомбардиром київського клубу. Євген Хачаріді подарував м'яч Лучану Бурдужану, подарував шанс Таврії на те, щоб відігратися, але занадто пізно відігралася Таврія. Зовсім не вистачило, забракло часу команді з Сімферополя для того, щоб бодай рахунок зрівняти. Як ми побачили у нашій статистиці, є дещо спільне, так що Ярмоленко, Мбокані і Ленс організовували голи у ворота Запорізького Металурга, так само забивали попереднього турі, так само і сьогодні вони намагатимуться продовжити свою хорошу статистику під, можна сказати, керівництвом в деякій мірі головного арбітра Юрія Мосийчука. Ось його статистика. 83 матчі. У попередньому сезоні 22 жовтих картки. Ну і достатньо сказати, що цей арбітр дуже нещасливий для Запорізького Металурга. Адже 4 матчі він обслуговував запорізьців, жодної перемоги і декілька, навіть 2 пенальті, так, поставив у цих 4 матчах, що в принципі немало. До усіх обставин, які зараз є перед Запорізьким Металургом, виїзний матч з одним з лідерів чемпіонату, ще й ось така ситуація із арбітром. Звичайно, це арбітр ніяк не впливає на результат гри. Найкращий бомбардир Ярмоленко Мбокані по 9 у Динамо, 6 у Штурка із Запорізького Металурга, 6 м'ячів забив футболіст, чия команда зовсім недалеко від зони. Чия команда забила 16 у всіх попередніх матчах, тобто 6. Тобто, якщо ще говорити про те, що Матяш, якого немає, так, Матяш забив 3, то це вже більше половини. От людина, яка сьогодні може перевалити вже на другий десяток забитих м'ячів, його статистика, Дімарсім Бокані, не знаю, можна вважати це як анонсом невеличким на те, що надіємося на якусь яскраву гру виконання Мбокані. Так само у Запорізькому Металурзі сьогодні є свій футболіст, для якого цей матч особливий. А особливий він тим, що у попередньому сезоні на НСК Олімпійський Володимир Прийомов забивав. Йдеться саме про Володимира Прийомова, екс-футболіста одеського Чорноморця. Зараз він захищає кольори Запорізького Металурга. Забивав він, щоправда, у складі Кривбаса. Забивав на полі НСК Олімпійського, забивав під керівництвом Олега Тарана, який тоді тренував Криворізький клуб. Ну і сьогодні Володимир Прийомов сповнений рішучості продовжити і відновити свою традицію забивання м'ячів київському клубу. Нагадаю, що тоді Кривбас зіграв у нічию із Динамо, коли Прийомов відзначився у воротах київського клубу. Ну і в принципі героїв, так, деяких представили, залишилося нагадати. Представити, як склади команд. Євген Боровик, 32-й у воротах, 2-й Андрій Сахневич, 3-й Саша Балич, 9-й Віталій Гавриш, 10-й Володимир Прийомов, 13-й Ігор Коротецький, 17-й Андрій Нестеров, 19-й капітан Сергій Рудика, 31-й Євген Пісоцький, 44-й Дмитро Юсов, 77-й Серджо Філіппе. Така команда Олега Тарана. Є зміни, є одна, якщо бути точним, зміна в порівнянні з попереднім матчем проти Шахтаря. Матчем невдалим більше для захисту, але зміна, в принципі, в нападі. Так, тому що сьогодні Пісоцький повертається замість Штурка. Про Пісоцького трошки згодом. І ознайомимо вас зі складом господарів поля, зі складом київського Динамо. Отже, 23-й номер Олександр Рибка, 2-й Даніло Сілва, 4-й Мігель Велозу, 6-й Олександр Драгович, 7-й Джермен Ленс, 10-й Андрій Ярмоленко, капітан команди, 19-й Денис Дарбаш, 24-й Домовий Віда, 27-й Євген Макаренко, 85-й Дімарсім Бокані, 90-й Юнес Беланда, головний тренер Олег Блохін. Немає сьогодні Євгена Хачаріді, футболіста, який брав участь у попередньому матчі Динамо проти Таврії, і там здійснив результативну помилку, яка призвела до взяття воріт Лучаном Бурдужаном. Немає його, зазнав він пошкодження, і змінить його Домовий Віда у центрі захисту. Варіантів у Блохіна було небагато, зрозуміло. Хіба що от таке лезо ножа, лезо брифи, тому що зміною Хачаріді на Віду у Динамо, у стартовому складі Динамо 4 українця. 4 українця, і якщо доведеться замінювати когось, то варто не помилитися. Ми знаємо, прецеденти в чемпіонаті України вже були. Ну, у запоріжан, у запоріжців значно менше проблем. От, взагалі немає проблем з якимись лімітами. Так, тому що у команди Саша Балич, так, у захисті, і Серджо Філіппе, 2 легіонери, 9 українців.
про молоду запорізьку команду, я думаю, і про молодих вихованців ми ще неодноразово, я думаю, сьогодні поговоримо, згадаємо, ну і побачимо деяких з них у дії. Два Олеги, Таран та Блохін, ходять разом на футбольне поле, обмінюються останніми думками з приводу поєдинку, який ось-ось розпочнеться. Бажають успіху один одному. Ви команди вже на полі. Запорізький Металург сьогодні виступатиме у чорних футболках. На противагу їм у білих київських Динамо. Ну що ж, то це дуже цікавішою стала турнірна таблиця і без того напружена чемпіонату України і верхня частина. Матч, який відбувся уже сьогодні, матч у Донецьку, в якому Шахтар вдома програв Дніпру. Він додав обертів ось такому двигуну несподіванок чемпіонату. І київське Динамо у разі позитивного результату, яким без сумніву є перемога, наблизиться до Шахтаря лідера на відстань двох очок. Впевнений я, що футболісти Динамо знають рахунок, який зафіксовано на Донбас-арені. Вони в курсі того, що у них з'явився шанс наблизитися до Шахтаря. І будуть сьогодні вони з подвійною мотивацією грати. Ще раз вам нагадаємо арбітрів. Юрій Мосичук, арбітр у полі, асистенти Олег Плужник та Ігор Бицкало. І додаткові асистенти Олександр Головко та Володимир Міланич. Ну що ж, поки матч не почався, так і нічого нам не заважає, що, в принципі, згадати тих, кого сьогодні немає, щоб потім вже безпосередньо перейти до гри, то окрім Хачиріді, основного футболіста, травмовані у складі Динамо Шовковський, так і невідомі його строки відновлення, невідомо, коли повернеться голкіпер, який став символом Динамо у світлі останніх подій, ще раз свій символізм довів. Ну і так само Калитвинцева Владислава немає, але Олег Блохін і так не надто розраховував на Владислава Калитвинцева як на футболіста основної обойми. Ну, а найцікавіша, напевно, новина стосовно запорізького Металурга – це повернення до основного складу Євгена Пісоцького, який попередній матч пропускав, якого була травма. І питання про вихід у стартовий склад, якого вирішувалось в останні хвилини, ми так підозрюємо. Так, Пісоцького не очікували, ви бачите, у складі, але він там опинився і немає нічого Панасова, якого, в принципі, ми так і не передбачали так само, як і Пісоцького, але от Пісоцький з'явився у складі, побачимо, чи допоможе це запорізькому Металургу. Знаємо, що Євген Пісоцький – один з основних футболістів, ключових виконавців команди Олега Тарана. Щодо психологічного стану Запоріжжя, хотілося б сказати, остання перемога Металурга датована 27 липня минулого року. Це перемога у чемпіонаті України, у прем'єр-лізі. Були успіхи в Кубку України, так? Але якщо говорити про прем'єр-лігу, остання єдина перемога над Волиню зафіксована. Перша атака Динамо, м'яч не доходить до Ярмоленка. Там, схоже, міг би бути офсайд навіть, якби передача знайшла 10-го номера Динамо. Ну і, в принципі, десь і розраховували багато вболівальників, які сьогодні прийшли на Олімпійський, на початок матчу з активних дій Динамо. З активних атак. І я думаю, що зараз от пройде там 5-7, можливо, хвилин. І динамівці не те, що захоплять ініціативу, а я думаю, що і самі запорізьці будуть не проти зіграти від захисту, відчути сильного суперника. Багато помилок припустилися футболісти з запорізького Металурга у попередньому турі проти Шахтаря через різні причини, через молодість, невпевненість. І сьогодні деякі з цих помилок вони намагатимуться виправити. Шановні друзі, сьогодні так само, як і в будь-якому іншому матчі чемпіонату України, який ви переглядаєте на телеканалі 2+2, можете проголосувати у додатку про футбол у ваших смартфонах за найкращих гравців цього матчу, на вашу думку. Отож, беріть участь в обговоренні найгостріших тем впродовж недільного ефіру про футбол та голосуйте за найкращих футболістів матчу, ну, наприклад, Динамо-Металург, який зараз ми спостерігаємо. Друга хвилина, Ярмоленко падає на газон, але без порушення правил, свисток Юрія Мосичука мовчить. Красиво намагався 10-й номер Динамо зіграти так само і Прийомов, але втратив м'яч Прийомов. Подача Сілви, Сілва на Мокані виходить. Євген Боровик. Ну, ще одна зміна сьогодні у воротах. Не Гердлічка, так, а Боровик. Сказали ми за Пісоцького. І небезпечно, небезпечно. Серджіо Філіпе дає передачу
Дуже тонка передача від Феліпе в напрямку на Дмитра Юсова. До речі, Юсов дуже запам'ятався за грою із Шахтарем Донецьким. Був він там налаштований на ворота постійно. Щойно у нього була така можливість, він пробував по воротах. Думаю, це постанова від Олега Тарана. Кілька своїх моментів Юсов мав, щоправда, їх не реалізував, знову передача в напрямку на центр форвардом Металурга, але не точно. Ну що ж. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну що ж, намагаючись, напевно, зіграти на незіграності, так, динамівського центру захисту, на відсутності Хачіріді, поки Віда і Драгович у цьому матчі притираються один до одного. Футболісти Запорізького Металурга роблять передачі низом, розрізні, глибокі, надії на те, що Юсов якраз вирветься. І те саме ми бачили в матчі проти Шахтаря, те саме не подіяло проти Донецького клубу. Але зараз, принаймні, от по тим першим двом атакам, передачам, складається таке приємне враження, що є думка, так, контратакуюча думка, як мінімум, у футболістів Запорізького Металурга. Звичайно, зіграно лише 3,5 хвилини, і ми тільки приглядаємося до суперників. Щодо атаки, у Металурга дійсно питань особливих немає. В захисті були проблеми, це я наочно продемонстрував. Поєдинок із Донецьким Шахтарем, зараз матч із суперником десь за рівнем схожим з донеччанами. І чи зробили висновки футболісти і тренери Металурга, побачимо вже впродовж цієї гри. Зараз за цими 5 хвилинами, що минули, важко сказати, чи дійсно були зроблені висновки, чи дійсно будуть внесені якісь корективи. Але й Динамо не атакує аж надто активно, хоч і вони господарі поля. Велозу ліворуч на Ленса передача. Пісоцький поруч із Джермейном. Подача відбувається. Відбилися запорізьці, але до Юсова м'яч не доходить. Віда повертає його ближче до штрафного майданчика Металурга. Чи була гра рукою там у Сахневича? Схоже, що не було, адже гру продовжено. От ми багато говорили про вихованців запорізького футболу, яких завжди було дуже багато у складі Металурга. От Юсов, який біжить до м'яча, один із них. Так от Сахневич, вище згаданий нами, якраз школу київського Динамо закінчував. Ось цей другий номер, правий захисник. І в Олександрії пограв, і багато в першій лізі, і вже у прем'єр-лізі. Так що вже достатньо великий досвід виступів в українському футболі у цього гравця. Сьогодні йому проти стоїть Джермейн Ленс. Ну, а Даніло Силві, який віддавав передачу Саша Баліч. Передача з глибини на вихід воротарю. На вихід м'яч опиняється в руках воротаря Євгена Боровика. Цікаво, що Нембокані на цю передачу мав відгукнутися, а Денис Гармаш. Зазвичай ми бачимо такі передачі в напрямку на центр форварда, зараз з глибини. А Мбокані якраз і грає з глибини в попередніх епізодах. А от, до речі, стосовно Гармаша, я думаю, ми неодноразово сьогодні побачимо таке уривання з центру поля, підключення з центру поля, тому що еталонним в цьому плані для Гармаша став поєдинок збірної України. Він повернувся, зіграв проти американців, зіграв як для гравця, який дуже багато, півроку пропустив, зіграв просто чудово і дуже-дуже багато знаходив вільних зон у центрі захисту, вриваючись саме з глибини. Тому от цей аспект гри Гармаша сьогодні будемо стежити, сьогодні будемо розбирати його. Драгович просто вибиває м'яч уперед. Боротьба прийомова і Сілви. Штовхаються двоє футболістів, м'яч буде у Металурга. Саша Баліч не квапиться виконувати вкидання з бокової. Знову прийомов. Прийомов. Бореться із Велозу. Немає комбінаційної гри, якось непомітна вона поки що в перших цих хвилинах у Запорізького Металурга. І це, звичайно ж, на руку захисникам Динамо. Сила вкидає аут. Обігрується, віддає передачу на власного плеймейкера. Беланда отримує передачу, він на ударній позиції. Можна бити, Беланда всіх обіграв. Удар по воротах. Блокують захисники. Не знаю, можна десь
вважати, що Беланда трошки переграв, можна було бити раніше, але на його плечах висів захисник, і Беланда зробив усе для того, щоб вийти на ударну позицію вже таку вбивчу. Атака тим самим продовжується. Удар Ярмоленко. Перший удар в рамку воріт. Непогано пробив капітан Динамо. Поруч був Даніло Сілва, який підключався правим флангом, але вирішив Андрій взяти ініціативу на себе, пробив у лівий від боровика кут, був готовим до цього екс-голкіпер Кривбаса і Арсенала. І буде кутовий. Перший кутовий у нашій грі на 8-й хвилині. Уся увага до Дьомарсім Бокані за відсутності Хачиріді. Якраз він намагався пробити, але атака Динамо триває. Ленс не зміг обіграти суперника. Саме Гавриша. І Гавриш може розпочати контратаку запорізького Металурга. Правда, пас на Прийомова не пройшов. Якраз свою роботу виконав Даніло Сілва, який залишається останнім після подач стандартів. Прем'єм-спонсор футбольного клубу «Динамо» – компанія «Марафон». Ярмоленко. Ярмоленко знову набирає. От вони з Беланда удвох дуже активні. Найактивніші зараз. Подача на Сілу. Сілва виконує передачу. І ще один стандарт. Поступово нарощують ось таку м'язову перевагу в атаках. Атаки саме нарощуються, так? Київського «Динамо» не скаже, що вони там накочуються якимись вбивчими хвилями, але вже видно таки мокрий лоб у Євгена Боровика, мокре чоло і другий кутовий. Знову спрямовується передача на Мбокані. І цього разу різні обставини завадили форварду завдати удару. Другим темпом триває атака. Віда. Да. Віда праворуч, тут уже Беланда. Беланда, Ярмоленко знову дають пробивати. І таке враження, хотів спочатку, прагнув Ярмоленко то, щоб пробити, але хотів зіграти хитріше. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Якби на місці Беланда якби був Даніло Сілва, який зазвичай підключається правим флангом і забігає у цю зону, думаю, атака Динамо тривала би надалі, був би простріл або ж удар. А так Беланда нетипова зовсім для нього позиція, опинився він праворуч, не у центрі подій, так, під нападниками на фланзі, не зміг відгукнутися на передачу від Ярмоленка. Ленц набирає швидкість, у нього дуже вільна зона, метрів 20. Ленц не атакує Сахневич, тому що тримає власну зону. Ленц, передача в глибину, Мбокані можна було пробивати, спочатку падає Мбокані, кутовий удар. Чи все ж таки відворіт? Відворіт, показує Мосайчук, що м'яч від Мбокані вийшов, там не пахло, там порушенням правил, сам собі заплівся Мбокані, спочатку не пахло, але потім ось такий був удар. Повз Мбокані. Нестор так не влучив ані по м'ячу, ані по Мбокані, і тому вийшло такий дещо кумедний епізод. Він уже загубив просто м'яч, тому арбітер так впевнено, Мбокані загубив м'яч, тому арбітер так впевнено показав на удар від воріт. Євген Боровик, чимало ще у нього буде роботи, безперечно, у цій зустрічі. Прийомом не втомлюється баражувати поруч із захисниками «Динамо», але аж надто мало сил у запорізьців сконцентровано попереду. Це лише Юсов, Прийомов та Серджіо Феліпе. Цього занадто мало, аби сконструювати атаку та ще й зачепитися за м'яч. Хоча зараз Беланда дарує їм таку можливість. Юсов, Серджіо Феліпе. Ну, активний пресинг. Добре комбінують, добре грають в пас запорізьці, а от з передачею не проходить. Занадто хитро намагався накинути так черпачком на вихід форварду. Ну, от насправді і гравці Шахтаря, так, незважаючи на те, що виграли достатньо легко і за рахунками, за грою запорізького Металурга, все ж відзначали хорошу комбінаційність деяких атак запорізців. І так само Ярмоленко давав перед матчем інтерв'ю, де сказав такі похвальні, приємні слова, мовляв, запорізці не б'ють аби куди, так, а намагаються грати вдумливо. І так само бачимо, коли отримують м'яч запорізці, вони так само намагаються десь когось підключити своїх центральних півзахисників, якщо хтось отримує в передній лінії, не б'ють бездумно вперед. Знову там було зіткнення у Мбокані, знову, на його думку, арбітри прийняли неправильне рішення, не призначили штрафного удару. Висловив він декілька
слів незгоди до асистента арбітра, але і надалі Динамо із м'ячем, Металур без особливих моментів, але і Динамо так само. Лише удар Ярмоленка можна пригадати, так, за ці 13 хвилин. Зазвичай Динамо дуже активно починає зустрічі на своєму власному полі. Беланда, багато простору зараз у Беланда, може він і пробити, і передачу віддати, вийшло ні те, ні інше. Беланда активно вступає у відбір м'яча, буде вкидання. Сам помилився і сам намагався свою ж помилку виправити. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабанк». От на прийомі м'яча Беланда одразу на кілька кроків попереду, одразу футболіст, який би мав би його накривати, тікає, а вже потім його наздоганяють. Не встигає якраз віддати ту останню разючу передачу перед тим, як м'яч заберуть у нього, так? Беланда. Ну подивимося, що зараз організує Металург. Переходять вони в позиційну атаку. Вже можна сказати великими силами. Напевно, на стандарт надіються. Пішов на фланг футболіст суперника. Дуже багато було гравців Динамо. П'ятеро у карному майданчику проти двох запорізців. Я думаю, за таких умов стандарти це для Запоріжжя просто як, не знаю, як не подарунок з неба. Це ключ, хороший шанс для Металурга створити небезпеку поруч із воротами Динамо. Зараз, до речі, гості дуже добре використали простір праворуч, фланг Сахневича та Пісоцького. Щоправда, із передачі у штрафний майданчик у них не склалося, а загалом вийшло дуже симпатично. Макаренко на віду передача. Даніло Сілва. Ярмоленко технічно. Бінують динамівці. Ярмоленко в штрафному майданчику, капітан. І тут же в пресинг допомагає Макаренко, піднявся нагору, м'яч забрали динамівці, віддав в чудовому підкаті, м'яч забирає для своєї команди, Маканіна Беланда, Беланда двох обходить, можна давати ліворуч, але зараз вже Ленс в офсайді, повернувся Ленс. Дуже м'яко накидав Ленс, дуже швидко, тут намагаєшся вимовити прізвище одного футболіста Динамо, як м'яч уже у іншого, зараз була показова атака. Ну ж таки, Макаренко її розпочав своїм активним пресингом, але значно цікавіше те, що було перед цим. Момент, який відбувся перед цим. 5-6 передач в один дотик і вихід практично на ударну позицію. Лорга Юсов пробиває рикошет. Відступний рикошет. І м'яч летить все ж таки повз ворота після того, як влучає у Даніло Сілву. Олег Блохін чи не перший момент біля воріт його команди. Чи від Драговича, здається, ні, все ж таки від Даніло Сілви. Від Драговича і від Даніло Сілви подвійний рикошет. Кошмарний сон будь-якого воротаря. І кутовий не змогли запорізці як слід використати. Загострити ситуацію поруч із воротами Рибки. Зараз спробують це зробити через вкидання за боковою. Рибки, до речі, які сьогодні під наглядом фанатів Динамо, знаємо ми прекрасну історію. Якраз фанати запорізького Металурга, їх сьогодні значно менше. Знаємо ми історію про те, як Рибка зустрічався з найактивнішими шанувальниками київського Динамо. І навіть трішки знаємо, що закінчилось ніби це перемир'ям. Спонсор трансляції – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Один! Підказують Сахневичу, мовляв, він один. Віддавав він передачу уперед. Сподівання на гравців ланки атаки, а там прийомом опинився у положенні поза грою. Швидко розіграли штрафний удар динамівці і вже перетинають половину поля. Макаренко – не найкраща передача на нього. І можливість для атаки втрачена. Ну, а момент якраз з Сахневичем і його вибивання м'яча в чомусь показовий, що грамотно грають запоріжці в тому плані, що не роблять зайвих рухів в тих моментах, коли можна загубити м'яч і наразитися на контратаку. Передачі свої якісь креативні вже починають аж у цій зоні. Юсов вривається, Юсов! Не здогнав м'яч. Цікавий футболіст 93-го року народження. Цікаво постежити за його діями. Сподобався він у матчі з Шахтарем. І зараз дуже дотепно зіграв, прокинувши м'яч між двома захисниками Динамо, але завдати удару не вдалося. Олег Таран, сам як нападник, розуміє важливість того, щоб центр форварду його команді був забивним. Не найкращий є показник у Металурга, звичайно, з забитими м'ячами.
сьогодні два чудових у минулому нападники тренують команди. Хотілося, щоб це якось пропорціонально на голи повпливало. На кількість їх у сьогоднішньому матчі. Балич робить передачу на Серджо. Серджо знову хитро у вільну зону намагався віддати. Вривався прийомом. За прийомом найчастіше стежить Віда. Фабозу. Яка помилка у центрі поля. І щастя Динамо, що небагато гравців Металурга на половині поля. Киян лише шестеро, але лише двоє було за лінією м'яча. І порушення правил від Балича проти Андрія Єрмова. Дуже лояльним є Юрій Мосвійчук, і команди не дають нагод для того, щоб були продемонстровані жовті або ж тим більше червоні картки. Але і загалом є Юрій Мосвійчук незлісним таким рефері, який не буде карати за першої ліпшої нагоди. Ну, ми бачили перед матчем його статистику хоча б попереднього, так, сезону. Там жодної червоної картки. Цього сезону, там жодної червоної не було. Велозу. М'яч забирає, тут же порушення правил. Свої єдиноборство запорізьці зараз програли, точніше виграли з порушенням правил. Це капітан був Рудика Сергій. Два 19-х номера. Рудика мав чудовий момент у поєдинку проти Шахтаря, дуже технічно зіграв, пробив в поворотах, але не відзначився. Даніло Сіло правим флангом атакує Динамо, тут і Гармаш вже опинився. Беланда. Тиснуть на нього запоріжці, як тільки можуть. Даніло Сілва. Беланда. Тікає Беланда від Рудики. Беланда віддає передачу. Ленс в падінні пробиває. Футболіст збірної Нідерландів. М'яч іде повз ворот. Ну, нарешті для Беланда пройшла його ця разюча передача. Насправді, перший гольовий момент. Тут уже ніхто йому не заважав. От зверніть увагу, тільки висить хтось на спині і несе Беланда. Йому набагато важче. А тут, будь ласка, відірвався сам, віддав передачу на Ленса, який у цьому моменті грав другого нападника. Технічний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ», торгівельна марка «Адідас». Віда виграє боротьбу свою. Бокані пресингує захисників. Боровик. Боровик спокійно вперед вибирає, вибиває. Гармаш. Драгович, Віда. Через флангових захисників, здебільшого через Данило Силву, грають. Центральні захисники «Динамо» не розпочинають власні атаки. Ну і, в принципі, непогано виходить. Дуже активні ці 20 хвилин Данило Силва. Дуже активний правий фланг. Постійно туди підключається і Беланда, і той же Ярмоленко. Але недостатньо активний для того, щоб досягти гольового успіху поки що. Падає Пісоцький у боротьбі з Ленсом. Штрафний удар, ось він шанс для Металурга. Чи побачимо ми зараз захисників запорізьців біля воріт Рибки? Ні, схоже, малими силами будуть продовжувати атакувати гості. Сержіо Феліпе. Чи розхитає Даніло Сілу? Ні. Він дає передачу на Сашу Балича, то ще далі назад. М'яч Юсов, Сержіо Феліпе і друга передача запоріжців не точно, Беланда. Одразу поруч із ним Рудика і заважає Йонесові Беланда. Прямо так дозаважався, що м'яч залишається у запоріжців. Корисно зараз дуже зіграв для своєї команди капітана і одразу ж у наступному епізоді втрачає м'яч. Ну, такою неоднозначною насправді є гра запорізького Металурга, ніби от якась активність, а потім помилки, не скажеш, що їх примушують, так, динаміці до цих помилок, як в тенісі, коли там рахують кількість невимучених помилок. Зараз їх дуже багато у запорізців. Тим часом штрафний удар для Динамо. Юнес Баланда дві руки здіймає догори, якийсь умовний знак для футболістів «Динамо». Це знак на те, що Даніло Сілва розіграє із Беландою. Добре, дотепно розіграли динамівці, але до загрози воротам Боровика не дійшло. Можливо, зараз Ленс, подача, відбивається Нестеров. Макаренко діагональ дає на правий край. Діагональ цю Ленс продовжує головою. Сіла, в нього купа часу для того, щоб подати вдало. Він подає, добре подає.
але м'яч перестрибнув усіх футболістів, а замкнути на дальній стійці якраз нікого і не залишилось, тому що Ленс перед цим був на правому фланзі. Знову друга передача запорізьців, цього разу від Гавриша, і є неточною. Треба налагодити комбінаційну гру, інакше постійно доведеться відбиватися від атак господарів поля. Гармаш, так його передача, хочу сказати, Гавриш, щось він помилився. У передньому епізоді знову атака Динамо, Беланда, є хороший шанс, простріл, рятує свою команду Ігор Коротецький. І Андрій Ярмоленко зараз віддавав передачу, ну якщо не на 100% гольову, то десь на 99%. Сахневич був в центрі, завалився його фланг, ну і, чесно кажучи, удар виглядав як правильне рішення, в першу чергу, від Ярмоленка. Шановні друзі, можливо, ви вже обрали найкращих футболістів у цій грі, на вашу думку. Отож, раджу вам завантажувати Профутбол до ваших смартфонів у мобільному маркеті, голосувати і обирати найкращих гравців під час матчів та брати участь у обговоренні найгостріших тем впродовж недільного ефіру про футбол. Можливо, от Андрій Ярмоленко один з тих, кого ви назвете найкращим у зустрічі Динамо та Металурга. Ну і про футбол завтра о 21:30, так само сьогодні о 21:30, тобто після закінчення нашого поєдинку на 2+2, вечір королів рингу у безжальній боротьбі за чемпіонське майбутнє. Важковаговики Оландьєр Соліс і Тоні Томпсон будуть битися. Так що сьогодні у нас Динамо та Запорізький Металург – це не всі важковаговики. Гармаш на газоні залишається, не помічається. Сержо Філіппе йде вперед, піднімає руки догори Пісоцький. І чи залишить м'яч в межі поля? І вже Гармаш підвівся, можна продовжувати гру. Сержо Філіппе тисне на нього. Велозу Саша Баліч та Джермейн Ленц поруч із мікрофоном, який розташований біля поля, зіткнулися і було чути усі емоції від лівого захисника Металурга. Блокуючи передачу, Ленс, здається, на ногу наступив так кількома шипами. Безперечно, дуже боляче Балучу. Якраз близькість до мікрофона і каталізувала наші емоції. Насправді таких стиків, дотиків дуже багато, але коли вони відбуваються в центрі поля, не так страшно. Генеральний спонсор футбольного клубу «Динамо» – «Надрабан». Не найкращим чином зараз розіграли гості цей штрафний удар. Балич і Прийомов не порозумілися в простій ситуації. Рибка із відео розіграли. Віда. Ось це так передача на Рибку. Панорував, я впевнений, і захисник, і голкіпер зараз після цієї передачі. Але все минулося для Динамо. І їхній шанс із атакою правим флангом від Джермейна Ленса може відбутися. Юнес Беланда одразу поруч із ним, як з-під землі виростає хтось із гравців Запорізького Металурга, не дають простору плеймейкерові Динамо. Ярмоленко, наче Юсов у поєдинку із Шахтарем, щойно є нагода, щойно є можливість, одразу пробиває по воротах і зараз заробляє кутовий. Тільки не пробив він якраз в попередньому епізоді, коли віддав передачу на Мбакані, можливо, більш доцільним і тоді був удар. Поки що Андрій Ярмоленко, якщо і б'є, то тільки здалеку, з близьких позицій немає. Подача кутового. Перший, здається, з цього флангу, третій усього. Беланда високо подає, удар головою знову не відбувається, знову запоріжці сильніші на другому поверсі. Продовжується боротьба зверху. Ну а до єдиного нападника запоріжців м'яч знову не доходить. Але от цього зараз разу так, все склалося на користь Металурга. Юсов ліворуч зміщується у центр, розхитав дуже якісно, розхитав Мігеля Велозу, пробиває у своєму стилі. Чи не завчасно? Там був Пісоцький поруч. І зараз, до речі, вибачається саме перед Пісоцьким Юсов. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Ну, знаєш, Юсова можна зрозуміти. Хвилин 10 він взагалі без м'яча там бігав, пересувався по полю, намагався імітувати пресинг захисників. І тут виявилася можливість для удару, де ще й після такого розхитування центрального захисника. Я б теж на його місці пробив, напевно. Ярмоленко. Простріл Ярмоленко! І зараз все, чого не змогли зробити динамівці своїми ногами, могли зробити запорізці. Дивимося ще раз повтор. Ярмоленко і
Коротецький у некороткому підкаті м'яч перевів на кутовий. Ще один корнер. Жодного корнеру динамівці не виграли поки що. Може зараз. От зараз виграють кияни, бо Кані пробиває, удар занадто кволим виходить. Нескладне завдання для Боровика. Тут Юсов перестарався, зніс Макаренка і сам опинився на газоні. Бакані знову глибоко грає, заробляє штрафний удар. Здебільшого спиною до воріт сьогодні грає Бакані, тільки хіба що за умов стандартів, так, коли він намагається нав'язати верхову боротьбу, а так дуже багато опускається Бакані в центр поля. Ну, ж таки, це, напевно, можливо, для того, щоб Гармаш звільняти позиції, для того, щоб Гармаш намагався вриватися. Це удар все ж таки по воротам. Для статистики удар від Джермейна Ленса. Не відзначається він найкращими своїми якостями. Не є його удари головою, але зараз він виграв боротьбу непоступними в цьому матчі Запоріжжя. І завдав удар по воротах Боровика. Втрачає м'яч Гармаш. Пісоцький. Можна в центр віддавати прийомов. Як зараз чудово комбінують запорізці. Чому б завжди так не робити? Пісоцький, подача, Рибка помиляється, як? І щастя динамівців, що Віде був поруч. Ну, трохи застоявся, напевно, у воротах Рибка. 28 хвилин. За 28 хвилин він тільки два рази там в гру вступив. І то один раз після рикошету провів м'ячик, а один раз Віде йому віддав. І зараз уже Віде виручив Рибку навпаки. Люб'язністю на люб'язність. Концентрація і відсутність впродовж усього матчу. Я маю на увазі повна концентрація. От Боровик, чомусь мені здається, що у Боровика таких моментів сьогодні бути не може. Так, можна тільки позичити концентрацію Боровика. У нього її достатньо. Ярмоленко стикається із Коротецьким. Це штрафний удар для запорізців. Незадоволений таким рішенням арбітра капітан Динамо. А як от у попередній атаці гравці Металурга комбінували чудово, мені дуже сподобалося. Генеральний спонсор футбольного клубу Динамо – Надрабанк. В один дотик гравці із Запоріжжя буквально 5-6 передач зробили і одразу небезпека. Хай навіть Рибка їм допоміг, але небезпека ж була створена біля воріт суперника. Плюс у запорізців хороший настрій зараз на полі, їх цей рахунок влаштовує, їх безперечно нічия 0-0, вона тільки підганяє вперед. Тут ти коли маєш хороший і приємний для тебе результат, зовсім інакша ситуація, зовсім інакше почуваєш себе на полі. Зараз Динамо намагається виправити ось цю таку несправедливість, на їхню думку. Баланда проривається, падає. Мосичук був дуже близько, Баланда намагався поставити корпус, але з-під його ноги, з-під його корпуса дуже акуратно запоріжці вибили той м'яч. І Баланда досі залишається на газоні. Тим часом запоріжці свою атаку конструюють лівим флангом. Зміщується у центр Сержо Філіпе. Передачу віддає не найкращої якості на прийому, але другим темпом. Є шанс, Сахневич може пробити, пробиває Сахневич. Чи не було рикошету? Був рикошет, і це кутовий. Насправді під Сахневича ще й Пісоцький відкривався з правого флангу. До речі, м'яч Нестеров не грав, так як ми бачимо. Отут видно, що грав. Забираємо слова назад. Але штовхнув наші ногу Баланда Нестеров. Так, стоп, повтору зараз вже Нестеров пробиває у чужому штрафному майданчику і продовжує там володіти м'ячем. Ще один шанс для Металура. Простріл. Серія рикошетів і лише от холоднокровно Денис Гармаш вибиває м'яч уперед. Відчувши, що це може бути якраз тим моментом, Нестеров там всім тілом намагався під себе загребти м'яч, щоб будь-яким чином залишити його у карному майданчику Динамо. Беланда в один дотик в напрямку на Мбокані. Не вдається йому випередити Нестерова. Усюди сущого. І тепер вже тягнеться до своєї кишені Юрій Мосичук. Дебютна жовта картка на 32-й хвилині гри. Отримує її Сержо Філіппе, 77-й номер запорізького Металурга.
так і не скажеш, що була гра якоюсь такою грубою, що до цього першого порушення правил, першої жовтої картки все йшло, що арбітр нам заспокоював суперника, а фактично можна сказати, що на рівному місці Філіппе заробив, і не за порушення правил, напевно, за довгий язичок, так? Ленс, якісна, до речі, дуже подача якісна, голкіпери зазвичай не ризикують брати м'яч намертво після таких передач. Ярмоленко намагається розхитати суперника. Його подача відбувається, удар від Бокані, але не спрямований є цей удар. Він не втомлюється перевіряти пильність рибки. Дуже не люблять голкіпери, коли їм передачу віддають. Парашутами? Так, не по землі, а згори, коли треба м'яч обробляти, коли футболісти суперника можуть їх атакувати, так, зараз, звичайно. Віда одразу і почимчикував, швиденько втік на 30 метрів від рибки, напевно, щоб зайвих слів свою адресу не почути. Гаврич просто вперед рветься. Металурга зіграв ані на Юсова, ані на Прийомова. Ця передача не могла бути аж ніяк адресована. Даніла Сілова. Праворуч і пас в ноги капітанові Металурга Рудиці. Кілька вигуків наш. І хто зрештою м'ячем володітиме? Схоже, що гості. Залишає Даніла Сілова м'яч Саші Бабич. Не найемоційніші епізоди відбуваються ось там біля найближчих до поля мікрофонів. Велозу, його передача праворуч, Ленс падає, і боковий арбітр сигналізує те, що Баліч його рукою зачепив, рукою за футболку, і так здалося, що дійсно він його притримав. А ось що тут було, несвідомо, до речі, Балич наступив на ногу Ленсу, але від того не менш боляче самому номеру динамо. Притримував спочатку, а от наступив вже, і саме порушення відбулося в завершальній фазі. І самому захисникові Металурга теж боляче після такого падіння. Жовта картка друга від Мосійчука. Лівий фланг Металурга вже на жовтих картках, і це, ну, можливо, такий меседж для Динамо. Варто більше використовувати Даніла Сілу. Прийом, скажи лівей підганяти. Чути командирський голос Євгена Боровика. Оці мікрофони дають нам можливість так почути таку комунікацію між футболістами на футбольному полі. Мало людей в стінці. От зараз тільки третій підходить. Прийому в центрі, саме його, як це центром осі цієї стінки, і ними керував Боровик. Але Лозу вже забивав зі штрафних у цьому сезоні дуже красиві голи. Зараз удар Велозу. Куди там м'яч влучає? В руку, не в руку. Сигналізував Драгович. Нічого подібного, показує арбітр. М'яч залишається у динамівців, але за карним майданчиком. Ярмоленко, подача. Ротецький вкотре вибив м'яч із власного штрафного майданчика. Ярмоленко та Макаренко вдвох зробили кілька передач. Край багато передач верхових, карний майданчик. І скільки після них було акцентованих ударів сьогодні по воротах? Акцентованих не було. Знову порушує правила Саша Балич. Має він же сумний досвід вилучень цього сезону. І зараз він на жовтій карті, в картці, варто йому це пам'ятати. І знову Ленс змушує лівого оборонця Металурга порушувати правила на собі. Ленс, Беланда технічно грає. Вистрибує Сержо Філіппе, вистрибує Ленс, і буде вкидання за боковою. Беланда. Знову там Саша Балич не втримується на ногах. Чергова подача, Мбокані. Мбокані пробиває. Відчайдушно грає Нестеров. Нестеров, Коротецький. Мабуть, ці два прізвища найчастіше ми повторюємо. Вони у центрі уваги раз по раз з'являються. І знову верхова передача, і знову запорізьці. І виграють, не скажеш, що легко, але все ж виграють. Передача, ще одна, от Велозу, в нього Ярмоленко, перепрошую, низом вирішив. Тепер Коротецький. Щойно був Нестеров, тепер Коротецький. Коротецький, до речі, на жовтій картці під загрозою дискваліфікації. Як і Ярмоленко, багато сьогодні футболістів у обох командах на жовтих картках. Ну, в разі, якщо отримують, я думаю,
буде можливість про них поговорити. Ну і якщо у Металурга наступний матч із Таврією, так, із локальним суперником, дійсно важливий матч, то у Динамо матч із Дніпром, теж із локальним суперником, але наскільки різні за вагою ці два матчі? Наперед цим ще кубок з Металістом. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Зараз взагалі починається в чемпіонаті України таке мережево із матчів в чемпіонаті в кубку, от Металіст Динамо, мережево найважливіших матчів, матчів топ-4 і Динамо Дніпро, Металіст Шахтар. В наступному турі, точніше Дніпро, Динамо, так, в наступному турі супер, два суперматчі, звичайно ж, на 2 плюс 2 ви їх побачите. Взагалі у Динамо вкрай важкий календар розпочинається. Два матчі з Металістом в кубку в чемпіонаті, матчі з Дніпром. Набагато запитань дадуть відповіді ці поєдинки. Ну а зараз 38 хвилина матчу із Металургом і рахунок досі 0-0. Правда, зараз Нестеров помиляється, дуже прикро для себе. Ленс тікає від суперника, вже в штрафному майданчику він прострілює. Коротенський страхує свого партнера по центру півзахисту, по центру захисту. Значно швидшим був Ленд за свого опонента, але той дограв до кінця і завадив віддати акцентовану передачу Джермейну Ленсу. Підтягується на свій черговий кутовий динамівці. Ну і цікаво, в контексті наших розмов, п'ятий кутовий, в контексті наших розмов про слабку гру Динамо у виграші цих двобоїв верхових. Зараз подивимося, що зараз вдасться динамівця передача. Аби Ландам, бо ні, виграв і пробив на 39-й хвилині. Ось цей момент, який варто запам'ятати. Бокані – основний футболіст, на якого спрямовують свої передачі динамівці під час кутових. От Драгович зовсім не такий активний в штрафному майданчику суперника, як можна було б від нього очікувати. Беланда. Вже поруч із ним Пісоцький. Беланда – пас на Ленса. Джермейн рухається у центр. Ну, передачею важко це назвати. Це більше схоже на удар по імпровізованих воротах, які захищає Андрій Ярмоленко. Ну, тільки руку не можна було витягти. Усмішка від Ленса. Мабуть, Ярмоленко щось схоже і сказав. Мовляв, ти ж на поворотах б'єш передачу. Не віддаєш, може й... Ну, ні, не зрізався м'яч. Безсилий, просто в безсиллі впав Ярмоленко на газон. Преміум-спонсор футбольного клубу «Динамо» – компанія «Марафон». Сорок хвилин відіграли команди 0-0 насправді. Динамівці, які мали б додавати за всіма законами футболу і того, що відбувається на полі, і за всіма законами рівня, так, виконавської майстерності обох команд, але тим не менше динамівці додають лише якимись епізодами, і то ці епізоди уривчаті, атаки уривчаті, немає постійного пресингу, немає якихось п'яти хвилинок ненависті, чи хоча б трьох хвилинок такої хорошої спортивної ненависті, так? Є якісь окремі атаки, окремі моменти, найкращі серед яких втратив Ленс, пробивши ворота, пробивши поруч зі стійкою після удару Беланда, але це вже було так давно, що здається неправдою. Що найгірше, атака «Динамо» раз по раз збивається на просто подачу в штрафний майданчик, а там перевага на боці «Металургів», і зрозуміло, що вони відбиватимуть ці атаки, і лише за крайньої наводи зможуть, скажімо, Бокані, зможе використати одну з цих передач із флангу, але таких шансів ми поки станом на 42-ту хвилину не бачили. Баланда тікає від двох суперників, майже втік, але майже не рахується, хоча буде штрафний удар. Ну ж таки, за рахунок індивідуальної майстерності, а не командних дій, динамівці заробляють ось цей позитивний для себе момент, позитивний штрафний удар. Ну і так само штрафний удар – це теж надія на індивідуальну майстерність. Тобто навіть якщо зараз динамівці заб'ють гол, сенси то нашої розмови не зміниться. Так? Це навіть, я ж кажу, в випадку, якщо буде цей реалізований штрафний удар. Нестеров завинив. І керує Сашою Баличем у стінці Євген Боровик. Зараз буде складне для нього завдання. Мігель Волозу дуже близько до воріт м'яч. Носки, старий, носки!
хороший шанс для Динамо. Зосереджений погляд португальського легіонера. Удар! Повз ворота м'яч летить. У воротарський кут пробивав португалець. І здається мені, що Боровик цей м'яч може навіть і не діставав. Скільки кроків він зробив? Ну, як мінімум два кроки. Так, він зробив праворуч, потім назад. М'яч уже безпосередньо за метр, так, до воріт, різко прийняв праворуч. Підкручений був удар від Велозу. Так здалося, так, на загальному нашому плані, що там було декілька сантиметрів, так, від стійки, насправді там метр. Рибка. Лише в епізодах із відео ми його можемо згадувати, а не в епізодах із гравцями Запорізького Металурга. Хоча був удар Юсова, був простріл від Пісоцького, але якщо так момент Ленса ми вже забули, то ці моменти і поготів не варто згадувати. Спонсор трансляції – Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Добігає кінця перший тайм. Нічия за переваги Динамо, але ця перевага не втілюється у зароблені очки. Зараз не порозумілися, як Коротецький та Нестеров. І добре, що ніхто не зазнав травми після їхнього зіткнення. Армаш. Беланда в один дотик. Добре грають динамівці. І буде чергова подача від Даніла Сілої. Черговий раз Коротецький відбивається. Віда вперед, намагається м'яч залишити у карному майданчику, а попринаймні поруч із ним офсайд. Офсайд був у саме у Мбакані, так? 45-та хвилина. 45-та хвилина і поки пауза у нас, поки тайм не закінчився, я нагадаю, що сьогодні о 21:30, одразу після футбольного матчу, вечір королів рингу, безжальна боротьба за чемпіонське майбутнє. Надважко ваговики Одланьєр Соліс і Тоні Томпсон битимуться між собою. Це одразу після футбольного матчу. Мігель Велозу прямує з м'ячем до воріт Євгена Боровика. Джермен Ленс в оточенні кількох футболістів Металурга м'яч втрачає. Але основна проблема гостей сьогодні в тому, що навіть якщо вони можуть відібрати м'яч у суперника, потім свою атаку довести до ладу не можуть, бо не чіпляються за м'яч. Ярмоленко на межі штрафного майданчика, п'ятою грає на Даніла Сілу. Простріл від бразильця, висока подача, виходить! 1-0 на центр вказує Юрій Васильчук. Якщо так тисячу разів подавати, кажучи, обов'язково прийде. Так як на стіні, якщо на стіні у першому акті п'єси висить рушниця, вона вистрілить. Так само, якщо постійно подавати, то от така рушниця, вона врешті-решт вистрілює. І типовий гол для себе забив Мбакані у цьому сезоні. Абсолютно типовий м'яч. Дуже багато від і Севастополю він забив. Так, і тому ж Запорізькому Металургу він забивав. Мбакані у чемпіонаті України цього сезону. Якщо проводити паралелі із поєдинком у Донецьку, так само там було забито м'яч наприкінці першого тайму. І за рахунку 1-0, щоправда там забили гостів у господарі, за рахунку 1-0 команди підуть на перерву. Важкий удар психологічно насамперед по Запорізькому Металургу. Ну і цікаво, чи якщо наші глядачі все-таки вважають Мбакані найкращим футболістом, чи встигли вони проголосувати? Ну, за підсумком першого тайму вони обрали інших футболістів, вони обрали Андрія Ярмоленка у складі Київського Динамо і Боровика у складі Запорізького Металурга. Шанс на те, щоб все змінилося, буде у них у таймі другому. Зараз же ми йтимемо на перерву 15 хвилин, 1-0. На користь Динамо. Зараз зможемо побачити статистику. Впевнений, вона буде на користь Динамо. 7-3 за ударами, 59-41. Але й не скажеш, що перевага аж надто суттєва у Динамо. Так вона є. І вона, зрештою, втілилася у один забитий м'яч. Компанія
Що ж, повертаємося на НСК Олімпійський. Другий тайм матчу «Динамо» проти «Запорізького Металурга». І тайм перший закінчився голом, забитим на 45+1, як ви щойно графічно побачили. І пересвідчилися голом, забитим Дімерсім Бакані, нападником київського «Динамо». Ще раз подивимося, вже згадаємо цей м'яч. Дуже велика кількість подач була, що ми відзначали, верхових у першому таймі. Одна з них досягла успіху 1-0. Цікаво, що запропонує «Металург». «Металург», який перший тайм грав від ножа, від атак «Динамо», який, щоправда, цей ніж динамівський не завжди був загострений, не завжди був підточений, але, тим не менше, нині вже у другому таймі запорізцям треба грати інакше для того, щоб претендувати на очки у цьому матчі. Ну і на превелике нещастя «Металурга» забили динамівці одразу перед свистком на перерву. Отже, не було часу у них ані оговтатись від цього взяття воріт, ані від чогось іншого. І тому із пропущеним голом одразу перед перервою пішли вони на 15-хвилинну паузу, під час якої, впевнений, Олег Таран вніс певні корективи в їхню групу. Ну, але корективи не людські, так, корективи лише тактичні. По людям всі ті самі футболісти, які були у першому таймі. У воротах Боровик, 32-й, 2-й Сахневич, 3-й Балич, у нього жовта картка у першому таймі, 9-й Гавриш, 10-й Прийомов, 13-й Коротецький, 17-й Несторов, 19-й Рудика, капітан 31-й Пісоцький, 44-й Юсов і 77-й Серджо Філіппе, в нього також є жовта картка. Ну і склад «Динамо» так само вам нагадаю. 23-й Рибка, 2-й Даніло Сілова, 24-й Віда, 6-й Драгович, 27-й Макаренко, 4-й Велозу, 7-й Ленс, 19-й Гармаш, 10-й Ярмоленко, 90-й Беланда, 85-й Бокані. Головний тренер Олег Блохін. Що ж, гра у нас розпочалася на тій самій половині, де у нас здебільшого перебували в таймі першому, але цього разу атакував «Запорізький Металург», атакував великими силами і обрізався великими силами. М'яч залишається у «Динамо». Праворуч Бокані, пас на Беланда, як тонка передача на Ярмоленка, корпусом, як міг. Закривав Коротецький шлях Ярмоленко, і йому це вдалося. Ну, цілову боротьбу запорізьці не програють. Якщо навіть спочатку у швидкості стартові поступаються, то потім далі десь відтісняють, забирають. Зараз, правда, Коротецький більше позицію вибрав правильно, але все ж таки загальна тенденція першого тайму, що усі свої найнебезпечніші моменти і атаки динамівці розвинули тоді, коли вони приймали м'яч самостійно, без захисників «Запорізького Металурга». Ну і так само ще ми вам після наприкінці першого тайму нагадували про найкращих футболістів. У додатку про футбол ви можете проголосувати за найкращих гравців, на вашу думку, сьогоднішнього матчу. Качайте на ваші смартфони, голосуйте, і наприкінці поєдинку дізнаємося, хто ж топ, на вашу думку. Можливо, це хтось буде із футболістів «Запорізького Металурга», які зараз ледь не забили. Юсов пробивав, і Рибка, увійшовши у гру у другому таймі, просто чудово. Наче, якщо сумувати всі моменти, яких Рибка брав участь у першому таймі, то і близько коефіцієнт небезпечності сумарний не дійде до цього зараз. Олександр Рибка врятував свою команду після чудової динамівської атаки. Чому динамівської? Бо багато таких було у першому таймі, тільки подавали верхом. А зараз Пісоцький включився у першу небезпечну гру. Пісоцький прострелив, і реальний шанс «Металурга». Перший реальний шанс, а от можливо і другий. Юсов виграє боротьбу у Віди. Падає Юсов. Було від чого схопитися за голову Юсову після того, як він не використав свій момент. Чудова нагода на те, щоб зрівняти рахунок, і Рибка справжнім рятівником «Динамо» зараз став. Мейн Ленс тікає від Пісоцького і тікає від Гавриша. Юнес Беланда може зміщуватися у центр, там у нього є простір. Не вдається зараз це. Сам «Динамо», але прийомом, під час прийому м'яча провела Пороша. 4-1. Удар в площину, перший удар в площину. Ми були свідками його у дебюті другого тайму. Удар від Юсова. Лише вперше у рамку воріт пробили гості. Думаю, на цьому теж акцентував увагу Олег Таран під час перерви, що варто не лише бити, а й цілити у ворота Олександра Рибки. Зараз це вдалося гравцям з Запоріжжя. Та ще як вдалося. Ледь-ледь рахунок вони не зрівняли. Матвій,
Ярмоленко та Макаренко біля м'яча. Скажу, що капітан Динамо буде виконувати передачу. Так і є. Чи від Ярмоленка відбувається удар, але не у ворота м'яч летить. І Боровику довелося виходити з воріт і дарма, тому що буде кутовий. П'ять кутових, п'ять корнерів було у першому таймі. Зараз буде шостий корнер. Це якраз наслідок із тих моментів. Це повтор боротьби. Назвемо все ж таки це боротьбою. Так, Віді Юсова, набравши швидкість, зустрів руку Віді. Так, був поштовх, але арбітр визначив, що на пенальті це не тягнуло. Ярмоленко технічно, Баландар робить подачу. І м'яч в руках Боровика. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. І в офсайді Юсов пробиває він вже після свистка арбітра. Передача від Рудики якісною була поміж гравців Динамо. З цього епізоду важко сказати, чи був офсайд, чи ні. Ну, дуже сумнівний насправді офсайд. Але на тоненько, дійсно на тоненько. Макаренко якісно діагональ робить праворуч на Ленса, але Ленс ні. І дістається до м'яча Джермейн. М'яка подача в штрафний майданчик, там падає Гармаш без порушення правил. А ось тут же порушення було. Лозу був близьким до того, щоб догратися. От наслідок невдалого прийому. Оце вже якраз наслідок першого невдалого прийому Лозу. І тільки потім виправився португалець, поставивши корпус. 52-га хвилина. Момент Юсова на старті тайму другого став дзвіночком для Динамо. Велозу не готовий подавати цей штрафний удар. Фізично не готовий, ви це побачили. Сам Велозу показав партнеру, мовляв, ти пробивай. Беланда. Подає Беланда, дальня стійка. Від кого? Від запорізців знову м'яч вийшов. Двоє проти Мбакані, одного уже мало. Двоє боролися захисників. Схоже, що динамівці зрозуміли, що жартувати із Металургом не потрібно і втримувати рахунок 1-0 аж ніяк не потрібно. Можна за це поплатитися і йдуть великими силами вперед здобувати друге взяття воріт. Боровика, Гармаш, серія рикошетів з м'ячем. Кінець кінцем опинився Мбокані. Кілька передач в один дотик. Мбокані, ще один пас, один дотик від Баланда. Гармаш. А Гармаш передачу віддає Сержо Філіппе. А може краще було б дійсно пробити, так як замахувався, так як він намагався обдурити захисників. І простір був, і удар у Гармаша є. Сьогодні дуже багато в таких атаках низом, з короткими передачами, дуже багато альтруїзму у динамівських футболістів, намагається віддати ближньому. Саша Балич випередив Даніло Сілу і зрештою опинився на газоні. Преміум-спонсор ФК «Динамо» – компанія «Марафон». А ось і удар від Гармаша. Дочекалися ми його, блокують захисники із Запоріжжя цей удар. Велозу відчайдушно, одразу двоє футболістів. А саме Рудика та Нестеров, здається, пішли під м'яч, завадивши удар від динамівця. Хотілося б сподіватися, що отой момент Юсова – це не все, на що здатен запорізький Металург у другому таймі, що будуть ще атаки і у напруженні все ж триматимуть вони захист Динамо і Олександра Рибку теж. Активність гостей зробила цікавішим тайм другий, його початок, і 10 хвилин вже дуже швидко минули, а немає такої тягнучки, немає цих постійних передач, коли атакує тільки одна команда, а друга захищається, так як це часто було у першому таймі. Зараз активний початок, старт другого тайму від Металурга, він допоміг подивитися на цю гру по-іншому. Знову Гавриш, Рудика, дві передачі, втрата. Втрата прикра для Металурга. Беланда штовхається з ним Коротенський. М'яч вже у Ярмоленка у штрафному майданчику. Не вийшов, відверто не вийшов удар. У десятки Динамо.
значно вище у ритм м'яч пішов. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Але кількість ударів невтомно зростає у Динамо. І це не може тішити тренерський склад Металурга на чолі з Олегом Тараном. Голанда. Цього разу Сахневич перериває передачу суперника. Пісоцький. Руку Левсу м'яч влучає. Жодної заміни не зробили керманичі команд у перерві. І досі ми дочекалися замін. Ну, у Тарана є одна цікава атакувальна опція. Ми все ж таки будемо більше говорити так про Тарана. От атакуючий хав і нападник Штурко. Так, найкращий бомбардир запорізької команди Юрій Штурко. Ми про нього багато сьогодні говорили. На початку цієї трансляції він сьогодні для когось, напевно, дивно, так, зі здивуванням не вийшов сьогодні на футбольне поле, але завжди може принаймні підсилити гру. Нам цікаво, яка ще фізична готовність у Пісоцького, у правого хава Металурга, який нещодавно відновився після травми, який зараз віддає передачу, відкривається. Пісоцький відкрився під передачу, але до нього не дійшов ось цей пас Рудики. Ми забуваємо, що саме після передачі від Пісоцького мав найкращий момент у Металурга Юсов. Тому хіба за цим моментом можна судити про функціональну готовність Пісоцького, та й взагалі ще у першому таймі активно діяв 31-й номер Металурга. Ну, крім того, до речі, у Тарана є Руслан Платон, теж футболіст атакувального плану. Ну, так само і Тарас Лазарович, але зараз атакує Динамо і про Металургів трошки згодом. Хороша передача! Пробити інакше, але от, що називається, в темп атаці пробив Ленс, стрімко вона розгорнулася, передача, і Ленс вирішив перевірити, наскільки міцно кулаки свої поставить Боровик, а кулаки він поставив міцно. Сахневич знову грав центрального захисника. Нестеров був Коротецький, а де ж був Балич? Забляв. Балич не встиг, і довелося отак, от як по драбинці, кожному захиснику прикривати лівішого від себе, і тому така ситуація сталася. Загуляла, можливо, фізика. Так що ми знаємо, також була у нас інформація, що у Балича теж була травма, і під питанням вихід був саме Саші Балича сьогодні на футбольне поле. Мовляв, отримав він її в матчі Шахтарем, і лише там десь почав тренуватися у загальній групі, так, цього тижня, не спочатку, і було прийнято буквально теж в останні дні рішення про вихід Балича в основному складі. Тому те, що от зараз в конкретному епізоді Балич не встиг, може бути наслідком теж його якоїсь фізичної недоготовності. Якраз Балич зараз виграє боротьбу Тьомарсі Мбокані, автора поки єдиного м'яча, який побачили глядачі на НСК Олімпійському. Технічно могла бути передача від Андрія Ярмоленка, але не зовсім вийшло. От у Мбокані вийшло, Ярмоленко обличчям до воріт, передача на Ленс. Ленс був у положенні поза грою. Дуже зараз добре зіграли захисники запорізців. І нема сумніву тут. Нема сумніву, тому що залишив його за собою Нестеров, так здається. От попередня атака. Ярмоленко сьогодні передачі значно краще виходить, ніж удари по воротах. А Ярмоленко якраз у матчах проти запорізького Металуру є супербомбардиром. Це зручний суперник такий. Зручний суперник. В кожному матчі, так, забуває Ярмоленко, якщо підняти архіви. Ну, ось матчі три м'ячі. Генеральний спонсор ФК «Динамо» – «Надрабанк». Як зараз грубо зіграли проти Джермейна Ленса, зіграв Юсов і тягнеться до кишеньки Масичук. Нагороджувати у лапках Дмитра Юсова жовтою карткою.
один з найактивніших і візуально найчастіше потрапляє так сьогодні на екрани. У другому таймі хіба пара яскравий представник чергового молодого покоління школи Запорізького металурга Дмитро Юзов 93-го року. Там багато таких, от там насправді виводок 93-95-го років може прийти на зміну нинішнім уже розкрившимся талантам, так, Сидорчуку, Степаненку, тому ж Кривцову. Десь є корисні копалини, десь є, скажімо, банки, а десь є молоді футболісти. І завжди вони були у Запорізькому Металурзі, скільки вихованців цього клубу грає у інших командах прем'єр-ліги, скільки грає у цій команді. І завжди молодіжний склад Металурга є одним із найсильніших в Україні. Максим Коваль та Сергій Сидорчук, як мінімум, сьогодні у запасі Динамо. А ще є Цуріков, ну якщо говорити про Динамо. Зараз поговоримо про атаку, от конкретно цю динаміцю, Велозу, дає на Віду, дуже високо, центральні захисники, Драгович пішов, поки Віда пішов вперед, Драгович страхує, але швидко повертається назад під пресингом, намагається розтягнути ось ці передні ешелони пресингу запорізців, подача різана від Велозу, дуже важко було виграти цю боротьбу у двох футболістів суперника. Рибка. На виході діє Рибка. Доводить таким чином, що у першому таймі, коли він випустив м'яч в руку в простій ситуації, це була лише прикра випадковість. Зараз він дуже спокійно вибив м'яч і не дозволив Металургу провести свою одну з небагатьох, будьмо відвертими, одну з небагатьох атак. Макаренко робить передачу офсайд. Значно збільшилася кількість положень поза грою у другому таймі. Динамівці почали грати через захисників. Закидаючи м'яч через захисників вперед. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Промайнув на ваших екранах Лукмана Руна. Можливо, один з футболістів, яких невдовзі Олег Блохін випустить на поле. Окрім нього, там ще Овін Вукоєвич. Ми бачили, що Велозу там отримав пошкодження, але зараз ніби все в порядку з португальським півзахисником. Джермен Ленс. Не по-хазяйськи, не як справжній господар повівся. І з прийомами Олег Гусєв. Теж з помічних футболістів, які розминаються біля поля. Ми говорили про бомбардира Ярмоленка. От Олег Гусєв у матчах Динамо та Металурга є, в принципі, найкращим бомбардиром. 4 м'ячі. Він уже за свою довгу і багату динамівську кар'єру забив у ворота саме цієї команди. Ну що ж, прийомов, подача, ну краще треба подавати, маючи так мало моментів. Володимир Прийомов зіпсував. Технічний спонсор ФК «Динамо Київ» – торговельна марка «Адідас». Потенційно момент небезпечний зі штрафним, але не змогли до ладу його запорізьки довести. Багато боротьби у центрі поля, Прийомов, і не залишається із м'ячем півзахисник Металурга. Беланда занадто далеко м'яч прокидає собі на хід, але атака Динамо триває, відбирання за ним. Ярмоленко, удар, ще, повз ворота, ну тут красива стіночка Беланда з захисником. От цікавий початок розвитку цієї атаки. Знову після рикошета, після того, як захисники Запоріжжя м'яч відбили, першими були центральні хави Динамо. От багато в чому програють запорізьці в центрі поля в таких друготемпових моментах. Ну і завершення атаки у Беланда було кілька різних варіантів. На підтвердження твоїх слів Володимире, Прийомов щойно м'яч втратив на початку цієї атаки. Не побіг його відбирати, залишився у центральному колі. І вже на одного футболіста Металурга було менше в плані відбору м'яча. Велозу низом розігре. Чекає передачі у відповідь, але не став ризикувати його партнер. Ярмоленко це був, Драгович.
центрі багато гравців Запорізького Металурга, тому одразу намагаються динамівці десь або на фланг віддати, або менш ризиковані дії вчинити. Ну і знову Рибка цього разу з Драговичем обігрується. Передача, і вийшла хороша передача. Ленц в швидкості програв у силовому єдиноборстві Нестерову, хоча, будьмо відверті, обидва футболісти дуже жорстко так чіпали один одного, дуже жорстко тримали. Перша реакція Олега Тарана на події на полі. З'явиться Юрій Штурко, найкращий бомбардир Металурга цього сезону, і поступиться в йому місцем Сержіо Філіппе, футболіст, який ще й жовту картку має у своєму пасиві. Отже, Юрій Штурко виходить. Але я не думаю, що жовта картка – це головна причина заміни Філіппе, якщо в першому таймі він якраз на місці плеймейкера, так, креативного півзахисника, роздавав хороші передачі і вперед, гострі передачі, і на фланг. Не завжди точні, так, але все ж дуже старався Філіппе, то зараз зник на тлі того ж прийомова, і навіть Пісоцького. Подивимося, які зміни будуть в атаці Запорізького Металурга. Зміни, в першу чергу, тактичні. Пісоцький залишиться, напевно, праворуч, а Штурко посяде звичне місце на лівому фланзі, прийомом відійде в центр. Дуже ймовірно, але зараз Штурко не найкращу передачу свою віддав. Генеральний спонсор ФК «Динамо» – «Надрабанк». Знову Штурко із м'ячем. Рубика – неточна передача. І буде відповідь від «Динамо» вже біля лінії поля Лукмана Руна. Да, м'яч отримає, дуже технічно зараз хитнув Ленц. Ленц подає м'яко на дальню стійку, поперечина, добивати можна. А тут уже гра високо піднятою ногою, небезпечна. Гра уже після того, як Мбокані завищив в повітрі, як Криштіану Роналду. Зараз поміряємо, так, на повторі візуально. Порушення було вже потім, а гольовий момент, ось де він. Ну, заслужив, як мінімум, у цьому моменті горде звання, його повітряність. Струсанов ударом головою поперечину. Автор м'яча у першому таймі Мбокані зараз міг дописати і 11-й м'яч у прем'єр-лізі українській на свій рахунок. І вже поспішив з Роналду трошечки, все ж таки був ще плацдарм для вищого стрибка, для можливості для вищого стрибка у Мбокані. Відповідь від Блохіна йде з поля Юнес Беланда і виходить Лукман Руна. Все ж Гармаш грає більше в центрі, так? Не вривається на місце форварда, так? От на місці крайнього атакувального півзахисника грав Беланда. Гармаш сьогодні в центрі поля. От цікаво, якою тепер буде взаємодія, чи підніметься Гармаш вище, чи все ж таки по позиції Аруна змінить Беланда. Поки що видно трикутник київського «Динамо» з Аруною під форвардом. Він в Бокані. Пісоцький. Нестеров вперед, але там лише Драгович. Чимало таких передач в атаку ми бачили, як з боку Металурга, так і з боку «Динамо». Передач спрямованих на нападників, але які зрештою до них не досягали. Хавриш, його опасна прийомова. Треба цей рубіж, цю межу у дві передачі подолати запорізцями, і одразу вони зможуть тоді свою атаку до ладу провести. От зараз вже 3-4 передачі є. Хавриш ледь не втратив м'яч. Ну, а ледь не втратив він через те, що Лукман Руна правила порушив. Висоцький з м'ячем на правому фланзі в центр. Передача Хавриш. Спокійний розіграш м'яча. Іде захисник вперед, Нестеров. Передача пішла, але передача дуже незручна. І
футболіст групи атаки витягувався як балерина, намагаючись дотягнутися до цього м'яча, і таки все одно його втратив. Ось помилки при простих передачах заважають запорожцям зараз більш якісь конструктивні дії навіть на старті атаки показати. Домовий Віда із Рибкою, звична комбінація. Ну а Рибка... Кидай. Не так, як це вимагав епізод, зіграв. Вибив просто м'яч за межі поля, хоча ніхто із гравців Металурга його не пресингував. Коротецький помітив Пісоцького праворуч. Розбор з Пісоцький опиняється на одинці, на фланзі, розтягуючи гру Металурга, роблячи її ширшою. А зараз Аруна, немає ніякої протидії йому, лише зараз Гавриш повернувся, Аруна. Пас на користь Металурга. Може, не встиг просто ще у гру до ладу, як слід увійти. Ну, Лукман Аруна? Ну, увійшов, порушивши з Гавришем правило, вже точно увійшов у гру. Поки що позитивних якихось дій для Динамо Аруні не вдалося. Ну, але у Аруни сильний, хороший є удар. От ще один конкурент, до речі, Сергій Сидорчук, вихованець Запорізького Металурга, як ми вже сказали, і футболіст-конкурент Аруни за місце в центрі поля. Дуже багато таких гравців у Динамо, дуже багато, дуже великий вибір є. Дуже важко насправді вибрати для кожного з вболівальників і знайти правильно якийсь баланс ось цих гравців, правильне співвідношення цих гравців у центрі поля. Рибка знову на виході грає. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Аруна, Ярмоленко танцює на місці, віддає передачу на Аруну. Макаренко ще далі у фланг, Ленс, не найкращим чином м'яч обробив Ленс, ще й дісталося Пісоцькому. Знову штовхає Аруна. Що ж таке? Тепер Рудика. У постраждалих і жовта картка показує. Тричі показує. Що так, достатньо вже. Хоті вже порушувати правила, давайте грати конструктивно. І Аруна, щойно з'явившись на полі, вже має жовту картку. Я не думаю, що аж такою була задумка тренерського штабу «Динамо», щоб Аруна вийшов і одразу за три порушення заробив жовту картку. Награв вже як на командний фол. Положення поза грою. У запорожців Володимира Прийомова здебільшого обличчя з такими емоціями розчарування. Під час цієї гри не вдається ані йому, ані Запорізькому Металургу того, чого б їм хотілося. Але рахунок 1-0. Рахунок не критичний. Це рахунок із натяком на те, що в разі більш вправних і вдалих дій з боку Металурга все буде набагато краще. Не хватається. Заміна друга. І якраз Володимир Прийомов іде з поля. Ветеран чемпіонату України Олексій Годін. Теж вихованець запорізького футболу. Футболіст, на грі якого виросло не одне покоління запорізьких вболівальників. Десь, може, перебільшуючи, але можна так сказати, але багато віддав і Донецькому, і Запорізькому Металургу Олексій Годін. Подивимося, зараз він футболіст із чудовим ударом. Футболіст, який добре виконує стандарти. І по грі, напевно, стандарти є головним шансом Металурга, так, забити у ці 20 хвилин. Тому заміна Ходіна логічна. І десь туди в атаку вийде зараз допомагати Юсову. Заміна у відповідь від Олега Блохіна. В такі собі шахи грають тренери, наче. Заміна від Дарина і одразу вхід у відповідь від Блохіна. Олег Гусів замість Джермейна Ленса. Ось це більше скидається на заміну по позиції. Якщо щодо Беланда Аруна ми ще сумнівалися, то Гусєв точно діятиме у півзахисті на місці Джермейна Ленса.
Перші дотики Олега до м'яча. Гармаш. Помічає Ярмоленка Саша Палич. На перехопленні діє добре, але підбирання теж слабке місце. Запорізьте сьогодні підбирання. Обіграє один в один Ярмоленка. Ярмоленко штурка, але далі не зміг нічого зробити із захистом запорізьця. Скандують прізвище Гусєва. Найактивніший вболівальник київського «Динамо». Один, безумовно, один із символів нинішнього київського клубу. Ну, два символи вийшли, Годін і Гусєв. І це ще більше підтверджує мою теорію про тренерські шахи замінами. Велозов. Ох, виводить на удар. Тому з'явився 20-й номер «Динамо» на полі. Ну, це про роль особистості не у футболі, а в одному конкретному матчі вийшов Аруна, через 2 хвилини жовта картка. Вийшов Гусєв, через 2 хвилини гол. Не хочеться нічого говорити поганого про Аруну. Подивимося, що він зробить далі. Ну, варто оцінити передачу Ярмоленка. Я не знаю, доторкнувся чи ні. Ні. Так результативна передача від Аруни. Гадав, замінами блохід виходить. Сьогодні вже забивався такий гол в чемпіонаті України, коли футболіст поміж ніг пропустив замість результативної передачі Дніпро. Так забив ворота Шахтаря. Сьогодні день чудових м'ячів. От мені завжди згадується найяскравіша, напевно, історія про пропущений не м'яч, а шайбу. Це з фіналу хокейної олімпіади у 2002 році. Так канадці забили США. І тоді навіть серйозно піднімалося питання, щоб зарахувати легендарному Маріо Лем'є передачу, коли він просто пропустив шайбу. Але це так, трохи ми відволіклися від футболу. Насправді Андрій Ярмоленко один із співавторів цього забитого м'яча. Останній шанс Тарана вплинути кадрово на перебіг гри. З'являється Руслан Платон замість Дмитра Юсова. Олександр Рибка змусив знову понервуватися захисників «Динамо». Штурко. Вже праворуч. Ні, це Платон. Звісно ж, Платон подився праворуч. Генеральний спонсор ФК «Динамо» – «Надрабанк». 2-0, і в якомусь плані «Динамо» себе убезпечує від того, щоб пропустити м'яч від «Металурга», на те, щоб забити, звісно, здатні запорізьці. Це вони продемонстрували красномовно у дебюті другого тайму. Але тепер двічі треба забивати запорізцям, а це ой, як не часто у цього сезону трапляється. Ну, інший аутсайдер «Таврія» так само 0-2 програвала «Динамо» у попередньому турі і забило один наприкінці, так що 2-0, це відомо, аксіома, 2-0 не гарантія успіху. І просто ми згадали чергове підтвердження, яке стосується конкретно команди, яка сьогодні поки що виграє 2-0. Гусєв ліворуч, Мбокані отримує від нього передачу, Аруна. Ярмоленко. Зовсім почали програвати центр поля в запорізці. І в офсайді опиняється Гусєв після спрямованої тонкої передачі від Андрія Ярмоленка. Фінальна заміна і від Блохіна. Ну, з'явилася після цих замін нова свіжість, нова хвиля свіжості в атаці. Зараз нову хвилю чіткості у захисному плані намагається внести корективи Олег Блохін, випустивши свіжого такого гризуна, в хорошому сенсі це слово, Огняна Вукоєвича. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Драгович. Рудика, знову Драгович, цього разу в Велозу. Стримає м'яч у центрі поля, аж допоки ним не заволодів
сім Бокані і передача ліворуч Велозу, знову офсайд. Як же багато офсайдів у Динамо, особливо у другому таймі. Чи не кожна друга або ж третя атака киян завершується офсайдом? Ну, зникли подачі з флангу, верхові подачі, взагалі їх немає практично у другому таймі. Згадуємо хіба як Ярмоленко, так, влучив у поперечину, і Ленс пробивав. Бокані. Бокані, звичайно, Бокані. Ярмоленко подавав, Ленс пробивав, але ті моменти були не схожі, так? Ті подачі з флангу були не схожі, атаки були не позиційні, так? От. І Динамо грає ще в другому таймі більше низом. Убереглося, так, від цих невдалих подач. Менше стало кутових, більше стало офсайдів. Трошки дві різних моделі атакувальної гри сьогодні використали Динамо. Якщо порівнювати продуктивність, так, цих атак, набагато складніше стало металургам оборонятися від стрімких атак Динамо, від передач у розріз, швидких комбінацій, у декілька дотиків із завершальним ударом. Ярмоленко. Пришвидшується флангом Даніло Сілва, та й знаходить він у собі приховані резерви, щоб такий рейд зробити. І ось ще одна подача! Летить повз ворота. Був готовий і Мбокані, і Гусєв записати на свій рахунок дубль. Якби Гусєв головою, може головою краще вийшло в цьому епізоді пробити. Хоча ні, м'яч зовсім низько летів, і там ані головою, ані ногою незручно було пробивати. Гусєв збив з пантелику цей замах ноги Мбокані. Я думаю, що якби він підставив не праву ногу, а ліву, зрештою зручніше було б переправити м'яч, він би дотягся, доторкнувся до м'яча. Але не зупиняється ні Гусєв, ні Динамо. От уже Макаренко йде в атаку. Назад. Вукоєвич. Останній з футболістів Динамо, який вийшов на заміну. Нього, проти нього подвійний підкат роблять гравці Запорізького Металурга. Лише так зупиняють прохід хорватського легіонера Динамо. Ну, а моменти Металурга зовсім зникли. Важко сказати, з чим це пов'язано. Можливо, із психологічним, так, тиском на команду. Згадували ми, коли востаннє перемагали у чемпіонаті Металурги. Додамо до цього несприятливий календар на початку цього календарного року. Додамо до цього пропущений м'яч на 46-й вже хвилині першого тайму. Додамо до цього нереалізований супер шанс на 46-й хвилині другого тайму. Але я все одно це не назвав би виправданням для Металурга, для команди видатного форварда Олега Тарана. Макаренко робить подарунок глядачам на трибунах, вибиває м'яч туди. Преміум спонсор ФК Динамо компанія «Марафон». Зроблю я, шановні друзі, свій марафон, коротенький, щоправда, до поля. Там сподіваюся поспілкуватися із двома Олегами, Тараном та Блохіним. Вас залишаю на Володимира Звєрова, тож побачимося наприкінці матчу. Що ж, цікаво буде почути обох тренерів, безперечно. Цікаво, як оцінить гру своєї команди сьогодні Олег Блохін. Цікаво, власне, який результат буде, тому що зараз можуть до розгромного довести. Гусєв сам собі прокинув дуже сильно, просив кутовий. Дивимося повтор, чи заслужив Гусєв кутовий. Все ж таки, здається, випустив він м'яч раніше, до того, як Сахневич у підкаті його вибив. Ну, момент тоненький. Та й насправді не такої важливості, от за даного рахунку, за даних обставин, щоб якось там із суддею сперечатися дуже. Гусєв
стороні немає офсайду, як не дивно. От після такої передачі так дуже багато було положень поза грою. В другому таймі зараз немає. І назад. Контролем м'яча тотальним намагається Динамо задушити запорожців, щоб у тих взагалі і шансу не було навіть потикнутися на чужу половину поля, не те, щоб думати про якийсь гольовий шанс. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Шанс з'явився у Металургів м'яч забрати, але саме від футболіста у чорній формі він вийшов. Олексій Годін помилився. Філософський погляд головного тренера запорожця, який супроводжується якимись, можливо, навіть філософськими тирадами. Ну, не хотілося б вірити, що от так от сидячи, не виходячи до поля, Олег Таран втратив уже інтерес до сьогоднішнього матчу. А звичайно, насправді ніхто б, я думаю, з вас не поставив на те, що Металург зараз зламає цей матч і забере у Динамо очки, але тим не менше дограти його необхідно, доатакувати необхідно, може дозахищатися необхідно і хоча б не пропустити ще один. Слабка результативність у Металургів. Говорили ми вже про те, що останню перемогу, єдину перемогу в чемпіонаті команда вже здобула дуже і дуже давно, ще влітку. Ну, уже очевидно, не очевидно, а так вони і є, що ставка запорожців на наступні поєдинки. Ось цей складний шматок календаря, коли необхідно грати з фаворитами. Сьогодні Динамо. От якраз наступний тур, так? О, зараз після цього випаду Гусєва, можливо, буде третій. Прекрасно. Прекрасне завершення Олега Гусєва. Прекрасно, але трошки травматичне. Чому ж так посміхається Мбокані? Трошки глузує, так, з Олега Гусєва. А Боровик зі своїх захисників. Нерозуміння на його обличчі. Так дати, так пропустити Гусєва. Що Боровик? Боровик кидався вже в ноги просто нападнику суперника. Помилилися інші люди. Помилився захисник Нестеров, який просто махнув ногою повз м'яч. Ну і професорське завершення. Взагалі вихід Гусєва сьогодні після заміни інакшим словом, як професорський, не назвеш. Два моменти, ну нехай два з половиною, там ще в одному з них він випустив м'яч за лицеву лінію. Два м'ячі за лінію поля. Два забитих м'яча і це вже розгромна перемога команди Олега Блохіна. В наступному турі так от запорізький Металург гратиме Ставрі. Матч виживання, матч життя. Ми знову ж таки говоримо про турнірну таблицю, відкинувши будь-які політичні там аспекти. Ми досі вважаємо Металург і Таврію претендентами на виліт. 4-0. Чи відчував такі останні хвилини, чи перечував такі останні хвилини Олег Таран філософським поглядом, супроводжуючи розмову свою з тренерами, помічниками на лавці запасних кілька хвилин тому. 4-0. Сахневич загубив Гусєва, побіг кудись вперед. Мбокані між Нестеровим і Коротецьким. Дуже простий гол. Дуже тренувальний гол. 4-0.
забиває свій 11-й м'яч. Забиває свій 11-й м'яч у цьому чемпіонаті. Бакані, ну він і не вимикався, власне, з гонки найкращих бомбардирів, але от нового подиху, нового поштовху ось цей дубль надав у Марко Девича, який вже не заб'є цього сезону в чемпіонаті України. 15 м'ячів у Жуніора Мораєса з Донецького Металурга, 11, у Євгена Селезнього з Дніпра 10. Ну і от у Мбокані теж тепер 11. Якщо не рахувати Девича, то саме Мораєс і Мбокані залишаються найкращими бомбардирами нині вже наразі чемпіонату України. Ну і хорошим графіком пішов Діомерсі Мбокані. Динамо набирає 39 очок у Шахтаря, 41 очко після 19 матчів. У Дніпра 38 очок, але матчів зіграно на один менше, 18. Ось така у нас трійка лідерів, там ще є Металіст, який цей тур, ну, поки що пропускає. Матч Металіста у Севастополі перенесений. Незрозуміло куди, незрозуміло на який термін. Про матч, про те, чим супроводжувалось це перенесення, завтра о 21:30 у програмі «Про футбол». Ну а сьогодні, скориставшись тим, що «Динамо» не поспішаючи розігрує матч, м'яч готується до останніх секунд, можливо, навіть до п'ятого м'яча. Я нагадаю, що по закінченню сьогоднішнього матчу «Вечір королів рингу», боксерський поєдинок суперважковаговиків Одланьєра Соліса і Тоні Томпсона. Сьогодні на полі важковаговик був лише один. Що ж, чекаємо ми закінчення ось цих трьох доданих хвилин. Чекаємо ми Вадима Скічка, який поговорить з представниками сьогоднішніх команд. Чекаємо, але не поспішаємо, тому що «Динамо» мало забити 4. Вони хочуть знову, як і минулого сезону, в одному з матчів забити 5. Найпопулярніші рахунки у зустрічах «Динамо» та «Запорізького Металурга» – 5-0 і 3-1. Цілком можливо, що і зараз ми щось подібне побачимо, якщо останні півтори хвилини динамівці захочуть довести рахунок до розгромного, а вони хочуть. Ну як до розгромного, до рахунку в стилі Аргентина-Ямайка. В принципі, 4-0 і так достатньо. І пройде час, мало хто згадає, як важко дався динамівцям тайм перший. Результат команда Блохіна створила після того, як уже з'явився на полі Олег Гусєв. Ось цей результат. Ну і якщо у Мбокані два забитих м'яча, то у Гусєва 2+1. Мається на увазі ще одна гольова передача. Остання, напевно, атака Металурга. Пісоцький, можна виконати подачу. Пісоцький. Отут спокійно. Аруна Навукоєвича. Що ж, цікаві матчі нас очікують наступного тижня. Я ще раз проанонсую першу Кубок України. Так, в середу трансляція на 2+2 «Металіст Динамо», а потім наприкінці супер-дуплет поєдинків «Дніпро Динамо» та «Металіст Шахтар». А сьогодні «Динамо», зробило все, щоб ці люди почувалися щасливими, вболівальники київського клубу. Ми чекаємо на Олега Блохіна. Як бачили ми впродовж матчу, він був у хорошому настрої. Настрій Олега Тарана зрозуміти неважко. Ми все ж надіємося, що обидва тренери завітають до Вадима Скічка на флеш-інтерв'ю. Ну і Андрій Ярмоленко, найкращий за результатами вашого опитування. Ось так проголосували ви сьогодні в додатку «Про футбол». Ну а найкращий серед запорізьких металургів, хто б ви думали, воротар Євген Боровик. Можна сперечатися з таким вибором, тим не менше це вибір колективний і він завжди є найточнішим. Завжди є найточнішим.
Ну що ж, готовий Вадим Скічко, і слухаємо його та його гостя. Поруч зі мною тренер команди переможців Олег Блохін. Олеже Володимировичу, 4-0, рахунок дуже переконливий. Як змогли у перерві, все ж таки лише 1-0 був рахунок? Не чуєте? 1-0 лише в перерві був рахунок. І потім змогла команда тричі забити у другому таймі. Це результат ваших коректив у перерві? Я скажу, что Запорожье очень хорошо стояло в первом тайме. Нам было очень тяжело. Пропускали некоторые контратаки, но имели преимущество. Не могли никак забить. А в перерыве сделали кое-какие перестановки. Ну и, как видите, замены очень удачные были. Може, Олега Гусєва варто з перших хвилин випускати? Він суперактивний був і, зрештою, два голи забив, результативну передачу. Ну, я думаю, що він підтверджує, що він професіонал. Він не грав першу гру. Вышел он замену, вторую игру на замену, поэтому он подтверждает, что он профессионал. Что бы ни происходило, он выходит и играет. А мы пометили, что Юнес Баланда был чем-то очень незадоволенный после замены. Что сталося? С чем это связано? Он заменой был незадоволенный? Баланда, он всегда недоволен. А с чем саме може розказати? Я не знаю, я не понимаю французского. Добре, і наостанок таке запитання. Сьогодні Олександр Рибка після, ну, знаєте, так, цієї історії з болівальниками, він вибачився, відіграв дуже спокійно. Це йому якось його дисциплінувало, як ви вважаєте, ця ситуація? Ну, я думаю, коли зрителі допомагають, звісно, і команда, і вратар грає спокійно. Дякую вам, Олеже Володимировичу. Дякую. Чергові у нас складнощі перекладу виникли цього разу між парою Баланда-Блохін. Ну, але як ви побачили, як ви пересвідчились, в чудовому настрої був головний тренер «Динамо», на відміну від Баланда і головного тренера «Запорізького металурга». І от ще раз візуальне підтвердження, чому так сталося. Візуальне підтвердження у вигляді всіх чотирьох забитих сьогодні м'ячів. Перший – це 45-та плюс 1 хвилина, подача Даніла Силве на Мбокані. 1-0. Дуже важко, дуже довго давався цей м'яч. Як сказав Блохін, стояли на смерть захисники Запоріжжя у першому таймі. Ну, а в таймі другому ось цей чудовий м'яч. Ну, класика жанру, прекрасний гол і передача Аруни. Ось цей фінт вухами. Можна і так сказати, тому що ногами він м'яча не доторкнувся. Андрій Ярмоленко, завершення Олега Гусєва. От тут дуже красиво видно. Третій м'яч Гусєва був забитий уже на 85-й хвилині, вже на останніх секундах, практично на останніх секундах, на 77-й, коли вже думали, що матч таки закінчиться 2-0. Динамо продовжило атакувати. Помилився захисник Нестеров. І Гусєв спокійно, дуже спокійно забив цей м'яч. Ну і навіть на цьому Динамо не зупинилося. Тренувальний гол, насправді, на цьому теж Динамо не зупинилося. І четвертий гол. Після розіграної комбінації позагублювали геть усіх своїх опонентів футболісти «Металурга». Мбокані з передачі Гусєва забив 11-й м'яч у чемпіонаті. Ну що ж, таким чином «Динамо» виграло на 2 очки, наблизилось до «Шахтаря». Випереджає Дніпро, але у Дніпра матч в запасі. І перед центральними, перед черговими центральними матчами чемпіонату у нас інтрига у боротьбі за чемпіонство набирає нових обертів. Ну, а цей поєдинок для вас на каналі 2+2 коментували Володимир Звєров та Вадим Скічко. Перемог вам та вашим улюбленим командам. Є підтас!